На півдні був вони? Ага, хорошо. Ну все, давай, щасливо. Спасибо, Борис.
Ти туди сходиш, там ще хаткає. Ну тобі ж страшно, а ти не хочеш виходити. Взял, какое озеро? Там нет озера, там болото. Болото, так Thank you.
Ось написано 1763 року. Він виходив на кімнату, піднімався під стелю через щілини, коло те бревно тільки приходив. Що ми дивилися на цей час тоді. Що там якось ніби за сучасніші більше випадки. Thank you.
сейчас это обставлю. Чому тут взагалі стільки соломи? Thank you.
Дякую. Там коржі печуть на Поліску. Ви ще там не були? Далеко, недовго, потім вернуться, вони вже щось англійську дорогу сподівають.
Скільки відер ти набрала? Що? Я тобі попереджала про Тимура. Так. Шишаки. Шишаки? Шишаки. Донька, дима, перший? Дима, перший. Я кого-то на світлі вам кажу.
просто не зможу сісти. Сідати можна, ти просто не зможна. Сюди, дай хлопчики дай. Дай хлопчику одну. Дай йому одну. Кирил, дай цю лапочку. Не бросай же ти. Фу, в рот не суй. З бортних вовків до таких колективів. Василіна! Краса, скільки коштує, пані? Та ви що, все сильничка. Сильничка. Тебе зараз на камеру знімаю, бачиш? Знімаю. Десь ти його відома. Зайта. Маєш, яке його викручає? Ні, треба носити. Так, все носити. Поки молодші треба носити, поки є бажання носити. Мене до того зупати, мені до Thank you.
Thank you.
есть кислофиталка, есть... Спасибо.
Ну так, комари забили, конечно. Не знала, що таке лікар. Все, щиро дякую. До побачення.